Президент України Володимир Зеленський повідомив про що внутрішній план про перемоги представлять наступного тижня. Перелік пунктів стане, цитую, базовим доктринальним документом для України, для нашої стійкості. Володимир Зеленський також повідомив, вже опрацьовано кілька пунктів, зокрема, щодо безпеки кожної з областей. Є також пункт про культурний суверенітет, який стосується виробництва українського контенту, спадщини та сучасної культури. Також у внутрішньому плані перемоги йдеться про зброю, енергетику, співпрацю з партнерами. Послухаємо. Загалом 10 пунктів, які будуть представлені наступного тижня, і під кожен пункт разом з українським громадянським суспільством, разом усіма, хто готовий доповнювати раціональними ідеями з бізнесу, ми підготуємо фактично базовий доктринальний документ для України, для нашої стійкості, з чіткими додатками покроково. Те, як ми спрямуємо наші внутрішні можливості заради української перемоги. І з нами на зв'язку Андрій Ковальов, кандидат політичних наук. Вітаємо, Андрію. Раді дуже бачити в ефірі прямого. Слава Україні, друзі! Героям слава. Отож, Андрію, на завершенні третього року повномасштабної війни, ну і 11-го загалом російсько-української війни, з'явився внутрішній план перемоги. Яка несподіванка? 10 пунктів, і про культуру теж буде йтися, може і про церкву там буде йтися, хто зна. Що можна чекати від цього внутрішнього плану тепер уже стійкості? Наталко, знаєте, я завжди у всіх ефірах, зокрема на вашому каналі, завжди говорив, що на превеликий жаль, ця влада, ми маємо з 2019 року, ніколи не цікавилася стратегічними планами. Тобто Володимир Зеленський і його команда завжди характеризувалися простими і швидкими рішеннями. Ніхто ніколи не говорив про якесь бачення стратегічне. Ми бачили вже представлений план перемоги від президента і почули, в принципі, на жаль, невтішні відгуки наших союзників і партнерів, які скептично ставляться до цього плану. І тому, коли, очевидно, Офіс президента, його команда побачили по соціології, що люди бачать план, так би мовити, перемоги, який президент спочатку, нагадаю, представляв кандидатам у президенти Сполучених Штатів, президенту діючому Сполучених Штатів, а потім тільки все-таки вирішив представити його перед українцями з трибуни Верховної Ради. Очевидно, вони побачили занепокоєння українців цим фактом, що спочатку президент своїми планами ділиться десь назовні, а тільки потім ухвалює рішення поділитися цим планом з українцями. І тому, очевидно, було ухвалено рішення, виходячи з цього, що потрібно ще мати якийсь внутрішній план. Направду, друзі, це моя особиста думка, ось це стратегічне планування запізніле, але слава Богу, що воно є. І традиційно, на превеликий жаль, ми спостерігаємо, знаєте, те, що стаємо на ті самі граблі. Великою помпою презентується якась ідея, і всіх українців, зокрема через засоби єдиного марафону, щоденно промовляючи слово «план», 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 внутрішній план, найкращий план, план перемоги, дуже завищені очікування. І на превеликий жаль, ми спостерігаємо за вже майже 3 роки війни, коли не реалізовуються, не виправдовуються оці завищені очікування українців. І абсолютно краще би було, очевидно, не анонсувати ці великі плани, а презентувати, показати, пояснити. Бачите, це от як цьогорічний проєкт бюджету. Бачимо, що це проєкт бюджету простих рішень, коли не хочуть цікавитись, не хочуть шукати гроші у бездонних державних підприємствах, не хочуть скорочувати витрати на насправді абсолютно непотрібні речі в час війни, а натомість просто беруть і підвищують податки. Ось і в мене враження, що ми не побачимо великого стратегічного плану, і на превеликий жаль, в команді президента немає людей, які би
слідкували за реалізацією цих рішень. Тому що президент озвучує дуже багато чудових ініціатив. Ініціатив, які, очевидно, чекає український народ. Але після цих ініціатив ми не бачимо реалізації. Таке враження, що просто в команді елементарно немає людей, які би слідкували за реалізацією, або хоча би слідкували за тим, як би підготувати, як би реалізувати в життя ось ці плани і реалізації Володимира Зеленського. Тому, очевидно, і на співпадіння очікування і реальності. Я хочу коротку ремарку. Будь ласка, це просто витікає із того, що сказав Андрій. Мене просто Андрію, ти підштовхнув мене до думки, що в цьому плані, там внутрішньому плані перемоги чи там стійкості, має бути перший пункт: не наступати на граблі. Ніколи, чуєте, ніколи не наступати на граблі. Це саме важливе. Ну, це ремарка від Наталі. Я просто те, що Андрій перерахував, це його такі пункти плану, які б він вніс. Там я про корупцію, правда, боротьбу з нею нічого не почув. Знаєте, Андрію, тому що направду. Так у нас немає. Всі ж виїхали корупціонери. Єрмак сказав. Ну, ти що, якби сумніваєшся? Влади Наталку, я скажу, даруйте свою думку, таку коротку ремарку. Як офіцер Збройних сил, направду. Ми всі розуміємо, що корупція існує просто в космічних масштабах, особливо в державних підприємствах, і корупція вбиває. Буквально вчора журналісти-розслідувачі оприлюднили просто колосальну схему, яка вже була реалізована за часів президентства Володимира Зеленського. Ми не бачили реакції влади на це журналістське розслідування. Про колишнього голову фонду держмайна виводили мільйони доларів з фонду держмайна, потім ці гроші успішно вивезли за кордон, і майже всі фігуранти цієї справи, яку зараз розслідує державні органи українські, вони всі перебувають за кордоном. Вони відкривають нові фірми, вони живуть там за рахунок отих мільйонів доларів, які тут в Україні викрали. І це було не 20, не 30 років тому. Це було буквально перед початком повномасштабної агресії. І ось цей голова фонду держмайна виїхав вже в час повномасштабної агресії з України, використовуючи так званий білий білет про непридатність до військової служби. Це все можливе тільки через корупцію. Корупція породжує ще більше корупцію. І найголовніше, корупція вбиває. Корупція в час повномасштабної агресії, в час війни, це фактично вирок цієї державності. І тому так, корупція – це один з важливих фронтів. І очевидно, що боротьба з корупцією має бути першою у цьому плані стійкості. Коли ми хочемо перемогти, коли ми хочемо виграти у цій війні, направду мусимо побороти корупцію. Це, до речі, якраз на основі цього розслідування я і ставив вам це запитання, яке з'явилось вчора по фонду держмайна, яке знову ж таки сколихнуло. Причому ледь не щодня ті чи інші розслідування. Ну, журналісти, колеги, розслідувачі працюють в цій країні так чи інакше і додають такої інформації, яка, правда, не додає іміджу тій країні, яка бореться з зовнішнім агресором, маючи такі проблеми в себе вдома. Андрій Ковальов був з нами. Андрію, ми дякуємо за ваш час сьогодні. Спасибі. Андрій Ковальов, кандидат політичних наук, був в ефірі «Прямого».